Латинські літери Z і V як символи воєнного вторгнення в Україну використовувати заборонено, а також заміна ними кириличних букв. 12 червня набрав чинності закон про заборону пропаганди російського нацистського тоталітарного режиму, збройної агресії РФ як держави-терориста проти України, символіки воєнного вторгнення російського нацистського тоталітарного режиму в Україну. Позитивно, наша нам їх символіка. Але ще дивлюся концерт Вінніка, у нього якраз буква В, так що йому треба подумати над своїми, у нього якраз такі ОВ. Рахую, що так, наша нам, якщо забороняємо і книжки, і письменників, і, ну, тобто все так, це тим більше, бо це ж на їхній зброї це. Розумієте, воно ж в нас... Правильно, так і повинно бути. Ну, проти того, щоб були такі знаки. Вважаю, що з цією вообще, ситуацією в нашій країні ця символіка не повинна бути ні на одязі, ні на чому. Взагалі на часі. А то ми все переживаємо на часі, а то вже вийшло, що і ми не на часі. Типу, що України не треба, її не було і нема. Но. Так що нам треба зовсім від них відгородитися, як вони розуму не мають. То ж видно, само собою, ясно, як то так. Цілий народ, ціла Україна і мовою. А нащо нам їх копіювати? Ні, собі так, що яке та хай вісить. Воно для нас воно так, але для них ні. Вони прийдуть, видати, ми вже засіяли, видати, отут вісить, значить все, то наше. З ними не можна вести такого. Не можна і все. Ворожа символіка не може розміщуватися на носіях, поверхнях публічного простору, у тому числі рекламних засобах, на транспорті, на одязі, друкованих матеріалів, типу листівок, плакатів тощо. А також заборонено використовувати у місцях проведення масових заходів, у рекламі ЗМІ, соцмережах, у творах, агітаційних матеріалах, але крім спрямованих на протидію збройній агресії РФ проти України. Допускається, якщо ці перелічені зображення, вони мають інформаційний характер і вказують про акти агресії, про насильницькі дії і об'єктивно висвітлюють ситуацію захоплення території України, це відповідного геноциду, який вчиняється із відповідно даними геральдичними зображеннями Російської Федерації. В такому випадку воно допускає всіх, де констатація факту збройної агресії. Якщо ж вони мають пропаганду або возвеличення, чи будь-яке продовження, то вони забороняються. До 10 років позбавлення волі. Така відповідальність за порушення закону передбачена статтею 111 із значком 1 «Колабораційна діяльність» згідно з Кримінальним кодексом України, а також без права обіймати певні посади строком до 15 років та з конфіскацією майна.